Не спланували святкування Нового року? Завітайте до парку культури. Масштабна open-air-вечірка обіцяє бути цікавою. Працюватиме ярмарок зі смаколиками, показуватимуть найкращі моменти з новорічних фільмів, а діджеї розважатимуть святковими композиціями. Плюс конкурси та подарунки. Ми готуємо цікавинку для наших відвідувачів. Це буде фаєр-шоу в стилі Great Gatsby. Будуть дуже цікаві саме вогняні, світлові, такі показові, вогняний виступ показовий. Різдвяні свята розпочнуться в місті з урочистого встановлення дідуха. Напередодні святвечора він оздобить площу Яворського. Впродовж наступних двох днів львів'ян та гостей міста на сцені перед оперним розважатимуть 100 вертепів, а також не обійдеться і без ходи звіздарів. Хто завітає до дворику ратуші, потрапить на казкову різдвяну інсталяцію, коли ангели спускаються з небес. Театралізоване вогняне дійство готують воскресінці. Це не тільки вогняне, а лише і піротехнічне, і дуже і ходульне, і ангели спускаються із ратуші. Це є 1, 2, 7, 8, 9. Тільки ці останні вистави, вони магічні. Тепла атмосфера свят пануватиме і в Шевченківському гаю. Від хати до хати впродовж 3 святкових днів ходитимуть колядники. Гурти, коралі, курбаси та джалапіта обіцяють вуличні вертепи, різдвяні вистави, а ще частування кутею та узваром. Охочі навчаться плести дідуха, павуків та ангелят зі соломи. А гостинні господарі розкажуть про різдвяну традицію за вечерею. Саме тут відбудеться цьогоріч свято пампуха. Господині позмагаються, хто смачніші смажить. Конкурс господин цього року особливо щедрий, адже він буде не відбірковим, це буде щоденний конкурс, і кожного дня господині, які будуть реєструватися і приходити на конкурс, щодня будуть отримувати свою переможицю і вже тоді в неї просити рецепти. Джаз-коло представить нову програму «Різдво». У третій день свят Ігор Закус – один з кращих бас-гітаристів України, що працює в стилях фанк-ф'южн, смут, поп-джаз. Запрошує разом з командою до філармонії. Там звучатимуть джазові обробки українських колядок та щедрівок. Наступного дня свій проект «Щедрий вечір з добрим джазом» представить гурт «Шоколад». Буде спеціальний гість, тобто гостя, яка приїде з Польщі, Ева Новел. І ми також заграємо колядки польською і англійською.